Що таке дисципліна і що таке мотивація? Мотивація – це коли тобі розказали, показали там чийсь успіх, як вони йшли до цього успіху. І в тебе з'являється бажання. Але коли ти приїжджаєш із такої події і починаєш знову ж таки спілкуватися з людьми, вони тобі знову ж таки починають відказувати, відмовляти, кажуть, що це лохотрон, що це піраміда, що в тебе нічого не вийде, і твоя мотивація просто падає. Але дисципліна, вона сильніша за мотивацію. Тому що дисципліна, вона тобі каже, тобі сьогодні треба зробити оце, оце і оце. Все. І ти хочеш, не хочеш, але ти робиш, ти повинен це робити. І там, де мотивація відступає, там працює дисципліна. Тобі не треба там вибирати, робити, не робити. Ти просто це робиш, тому що ти знаєш, що від цього залежить твій успіх. І це те, що називається дисципліна. Якщо ти на мене ще не підписаний, то може тобі це не треба. Але якщо підпишешся, будеш зростати.